Є знижки на пшик 10% в аптеках Подорожник, Бан та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Польські фермери анонсували загальнонаціональний страйк. Сьогодні масово блокуватимуть найважливіші дороги в країні, зокрема у Варшаві, Кракові та Гданську. Також планують демонстрації з сільськогосподарською технікою. Поліцейські закликають громадян у цей день пересісти з особистих авто на громадський транспорт, щоб уникнути заторів. Нагадаємо, фермери вже декілька тижнів протестують у Польщі та інших країнах Європейського Союзу, вимагаючи відійти від положень Європейської зеленої угоди та закрити кордони від надходження агропродовольчої продукції з-за меж країн ЄС, в першу чергу з України. Цікавим є те, що органи місцевого самоврядування Польщі почали відмовляти фермерам у нових дозволах на перекриття доріг під час їхніх протестів. Через це організатори фермерських демонстрацій обіцяють оскаржити ці рішення місцевої влади у судах. Президент Туреччини Ердоган вперше за 12 років відвідає Ірак. Про це повідомив міністр іноземних справ Хакан Фідан. Візит планують на другу половину квітня. Під час зустрічі мають намір підписати документ про співпрацю між двома країнами. Міністр також додав, що вони зацікавлені у співпраці не лише у сфері безпеки, а й в економіці, сільському та водному господарствах. Як повідомляють місцеві ЗМІ, ця співпраця може дозволити двом країнам створити сухопутний транспортний коридор, який буде простягатися від Перської затоки до Середземного моря. Цей коридор зможе стати альтернативою Суецькому каналу. В Ісландії вчетверте за останні 3 місяці вивергається вулкан. Вулканічна тріщина розтягнулася майже на 3 кілометри. Хоча його активність сповільнилася на наступний день, загроза потрапляння лави до океану залишається. Люди, яких евакуювали у грудні після першого виверження, зараз знову потребують евакуації після того, як повернулися додому. Нагадаємо, майже 800 років цей вулкан перебував у стані спокою, але у листопаді минулого року ожив, викликавши землетруси на півночі від міста Гріндавік. Відтоді сталося 3 виверження, причому третє в лютому призвело до відключення комунальних послуг в місті. Небезпека таких вивержень полягає у тому, що лава може контактувати з морською водою, а це призведе до викидів небезпечних газів.